Да, медленно. Уверенно. Майстер скелелас Михайло Дублінський підіймається по стіні Хотинської фортеці. Він відновлює кладку. Викручовуємо ці траву, а потім заробляємо шви. А також робили там, вивели великі каміння. Тож вивелось ми, заробляли, закладали каміння, щоб не падало на голову і зберігалася цілісність фортеці. На цій фортеці 30 метрів, 35 – ця стіна, що ми працювали. На стіні висимо десь 2-3 години, тому що більше важко і небезпечно. За словами Михайла, також складно працювати через погоду. І буря була, і сонце, і спека. Ми в башті віддихали, довго там спали навіть, тому що така спека була, що неможливо. А було таке, що сієста була у нас. А було таке, що дощ не встигав вилізти. Всього на стінах фортеці працюють 6 майстрів-скелелазів. Ще 5 майстрів працюють на мосту фортеці. Вони його заново відбудовують. За словами майстра бригади Руслана Бабія, влітку вони демонтували стару споруду, бо прогнили опорні балки. Тепер завезли нове дерево і конструюють новий в'їзний міст замку. Весь матеріал із дуба, а дуб він тяжкий, на станок він не йде, все приходиться тисати топорами. Ручна робота тяжка. Ну і це все теж, тут практично крана і не було. Це все ми руками, була ще одна бригада, і ми руками на своїх горбах, можна сказати, витягуємо цей міст. За проєктом у фортеці мають відреставрувати 4 частини замку – оборонні стіни, міст і Кам'янецьку та Подільську башти. Спочатку гроші на протиаварійні роботи виділяли зі спецфонду фортеці. Зараз їх продовжують відновлювати за державне фінансування. Розпочали ми ці роботи, тому що в 2017 році відбувся землетрус, і в нас пішли досить серйозні проблеми саме із замком. Пішли тріщини серйозні по стінах, як в зовнішній, так і внутрішній. Ремонт 4 частин замку планують завершити до кінця року. Він не впливає на відвідування заповідника. Христина Тимофійчук, Влад Баранський, Василь Селига. Новини на Суспільному. Буковина.